Новий ранок розпочала та сніданок готувала. З млинцями доки я возилась, трішечки я заморилась. Як це мама ночувала, що раптово зомбі стала? Досить, мамо, всіх лякати. Мені треба тут прибрати. Лям на кухні не лишалось? Куди матуся заховалась? Мама геть не засинає, бо живіт їй заважає. Треба в магазин помчати, матрац мамі купувати. Для матусь матрац тримай та на ньому спочивай. Я невдало приземлилась та у дірку провалилась. З діри, мамо, як дістати? Нарешті, мамо, я дістав. Їй на отвори вказав. До чого отвори не знає. Голову туди ось пхає. Нарешті правильно вмостилась. Та желе їй захотілось. А авто моє зламалось. Без коліс воно лишалось. Їдемо на екскаваторі. Де для бігу сили взяти? Треба шоколад жувати. Шоколад сил додає, настрій краще з ним стає. Я великий шмат кусаю, силу в м'язах відчуваю. Ось і ти його ковтай, себе, лев, ти заряджай. Солодке краще не вживати, погано будеш почувати. Капуста, зелень, огірок, твоє здоров'я буде ок. Ось я зелень всю ковтаю, та заряд я відчуваю. Хто правий? Мені як бути? Що для сили проковтнути? Треба ділити тарілку. Зелень чверть, чверті каші. М'ясо треба м'язам нашим. Любиш шоколад вживати? Можна і його додати. Вірно став я харчуватись, сили стали додаватись. Сильним себе відчуваю. Орка легко піднімаю. Втомився лис і раптом впав, але я його впіймав. Друзів я своїх підняв, раптом велетня стрічав. Чого, малі, ви кричите? Шоколад ви мій їсте? Припини, монстр, сперечатись. Навчу тебе я харчуватись. Харчуватись я навчився. На пригоди зарядився. Досить, тато, тобі спати. Дай дитині пожувати. Ледар, тато, що робити? Може, маму попросити? Мама також лише спить. Орків буду я просить. Гей, сусідко, постривайте. Левенятку їсти дайте. Так, звичайно, милий мій. Ти до нас біжи, мерщій. На костюм не поглядай, одяг цей ти надягай. Ще нічим не пригощали, а в робоче наряджали. Бур вручили, щоб бурити. Почав дірки я свердлити. Орки нафту розливали, потім бочки продавали. Я бурив, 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 а орк гроші получив. Не бажаю його знати, на себе буду працювати. Батька з мамою підняв, інструменти в руки дав. Всі у погребі копали. Діаманти відшукали. Діаманти обміняли, та багаті також стали. Ми собі палац купили, та його на дім вронили. Як у світі так буває, що багатство знов зникає. Дім на ноги мій підвівся, та гуляти він пустився. Довго-довго крокував, під водою пропливав. На берег раптом вибігали, так на острів потрапляли. Ось чого так швидко мчали, з гнізда яйця вилізали. Не курча з яєць з'явились, так будинки народились. Малюки в пісочку грали, речі з себе розкидали. Припиніть башкетувати, треба речі всі зібрати. Малюки все зрозуміли, для речей дахи відкрили. Доки речі ми збирали, краби з моря вилізали. Краби грати не бажають, краби клешні розкривають. В маму дім ми забігали,
та від крабів заткували. Ззаду мілкий краб підкрався, та за ногу він кусався. Вверх по пальмах дім пустився, та на хмарці опинився. Так по небу ми пливли, ми раніше тут жили. Досить в світі нам блукати, треба вниз скоріш стрибати. Покривало я знімав, та стрибнути наказав. Парашут ми свій відкрили, та на ньому вниз летіли. В бізнес-клас ви поспішайте, на місця свої сідайте. А ви сідайте сюди. В небо наш літак злетів, кабан їсти захотів. Пили, чавкали, жували, та сміттям все закидали. Які вони наохайні. Прохід дуже забруднили, кавуна ще захотіли. Кавун перла, поспішала, посковзнулася та впала. Носоріг кавун чекав, той до нього прилітав. Кабан недовго реготав, на п'ятак кавун упав. Так сміття ви накидали, що літак ним нахиляли. В інший бік ми поспішали, знов літак перехиляли. Небезпечно тут лишатись, треба звідси забиратись. Нас пілот всіх налякав, з парашутом він стрибав. Парашути всі хапали, в чергу до дверей ставали. Парашути де нам взяти, їх не може відшукати. До малого ми підемо, його парашут візьмемо. Звірі ті так розізлились, що у дірку провалились. Я в кабіну забігаю, в лапи я штурвал хапаю. Виграти я так хотів, що в відкритий люк влетів. Я уважною була, люк відкритий обійшла. Першою я дострибала, тож собі айфон забрала. Першим, хто не зміг примчати, буде листя прибирати. Я собі лежу та граю. Хитрий план я розробляю. Пил назад я видував, задихнувся та упав. З пилососом він носився, потім раз і вже звалився. Лев нехай відпочиває, а донька двір прибирає. Люблю дуже повалятись, хворим трохи прикидатись. Що я раптом помічала? Брату раптом легше стало. Я віконце відчинила, на всю апарат скрутила. Брат мій глибоко вдихав, наче куля круглим став. О! Як його зняти? З мамою удвох стрибали та про лева забували. Гей, про мене ви згадайте і скоріш мене хапайте. Ловіть мене. М'ячик наш чогось дувався, раптом новий тут з'являвся. Краще нашого м'яча. Він на гілку наштрикнувся. Дуже вітром ураз здувся. Що це в світі таке сталося? Стільки зомбі тут з'являлось. Ранок гарний наставав. Загін зомбаків примчав. Ні, не буду я тікати. Треба відсіч їм надати. По доріжкам хай ідуть, та до мене не дійдуть. Я на ковзанах каталась. Зграя зомбі тут з'являлась. Згори зомбі в сніг звалився. Кулею він вниз котився. Вбік скоріше я втекла. Куля зомбаків знесла. Язик зомбі показав. Я тікав та раптом впав. Мене зомбі не хапали. Далі кудись крокували. Жарти зомбі не сприймають. Тож всі фото здоганяють. Сестро фото запускала. І мене цим врятувала. Я вже спати хотів лягати. Хтось вікно став лупцювати. Ніч настала, всі втомились, навіть зомбі заморились. Знову новий день настав, на пробіжку я помчав. Погано зомбі вночі спали, та за мною не встигали. Чого зомбі там гуляє і чого від нас бажає?
Я до зомбі став дзвонити, з ним почав я говорити. Хрестик зомбі наступав, я на кнопку натискав. Зомбі дуже здивувався, коли мій сюрприз з'являвся. Йому сподобалося. Я втомився мандрувати, треба вже щось пожувати. Одну ягідку зжував, як надутий м'ячик став. З гірки вниз я покотився та в печері опинився. Монстр в печері тій хропів, і я на нього налетів. Хто посмів сюди входити? Хто посмів мене будити? Так від монстра я тікав, що сам ягідку ковтав. В рота ягідка влітала, і мене теж роздувало. Згори вниз я покотився. Та у монстра опинився. Дивина така траплялась. Назад їжа поверталась. Досить, лев, нам тут стрибати. Треба геть скоріш тікати. Гей, малеча, постривайте. Та від мене не тікайте. Я повітря видихаю, по печері застрибаю. Ніби коники стрибали, та з печери ми тікали. Пташка з дерева злітала, та пір'їнку нам лишала. Пір'ям носик потремо, та від чиху летимо. Також сильно я чихаю, та від монстра я тікаю. На вершину ми злетіли, іншу ягідку тут з'їли. Ягідки в нас опинялись, зорком зразу ми здувались. Монстру ягідку кидали, та його ми надували.